Оце так новина. Схоже, популярний поп-виконавець Джастін Бібер і модель Гейлі Болдвін можуть назавжди переїхати зі Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що не так давно новоспечений наречений вирішив придбати собі величезний маєток на березі озера в Канаді, щоб подальшому жити там зі своєю сім'єю. Джастін відчуває, що Канада стане відмінним місцем для його родини, тому що там набагато менше папараці і журналістів. Він відчуває себе більш розслабленим в країні, де він народився, розповів близький друг музиканта. Цікаво, чи не засумує любитель гучних вечірок та швидкої їзди на березі озера.